Тіла двох бабусь переплутали в Кіровоградському морзі. Колишній заступник голови обласної державної адміністрації матиме нову посаду, та малюнки юних українців поїдуть в Бразилію. Про це не тільки розкажемо сьогодні в новинах на телеканалі «Вітер». Вітаю! Сьогодні у Кропивницькому на вулиці Верхній Пермський автомобіль ЗАЗ збив жінку біля пішохідного переходу. Свідками ДТП стала наша знімальна група. Потерпіла переходила дорогу неподалік зебри. Жінка була в капюшоні. За словами рідних, які прибули на місце, вона має вади слуху. За кермом легковика був молодий чоловік. Він розповів, коли побачив жінку, різко загальмував, однак зіткнення уникнути не вдалося. Потерпілу без свідомості забрала карета швидкої. На місці пригоди працюють правоохоронці. Сьогодні у Кропивницькому сталося займання на другому поверсі торгового центру «Полоса». Горіло приміщення складу. Про це повідомила речниця ОДСНС в області Оксана Мачак. Пожежу оперативно ліквідували. До оперативно-координаційного центру управління надійшло повідомлення про пожежу в торговельному центрі «Полоса» по вулиці Академіка Тамма, що в обласному центрі. По прибуттю на місце події було встановлено, що виникла пожежа 2 квадратних метрів у приміщенні на другому поверсі торгового центру. О 8:47 пожежу було локалізовано та о 8:50 ліквідовано. Жертв і постраждалих немає. Залучало 7 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Тіла двох бабусь переплутали в Кропивницькому. В морзі родичам видали для поховання тіла чужих людей. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Через халатність працівників моргу та ритуальної служби розпочали розслідування. Родичам на поховання було видано з моргу тіло літньої жінки. Родичі, звичайно, скористалися ще послугами ритуальної служби. І вже під час прощання на кладовищі помітили, в них виникли сумніви щодо того, їхня ця родичка чи ні. Але жінку похоронили. Натомість родичі іншої померлої жінки підміну помітили одразу і звернулися до правоохоронних органів. Першу негоду побороли. Сьогодні вночі в Кропивницькому випало понад 3 сантиметри снігу. Пориви вітру сягали до 19 метрів за секунду. З негодою відзвітували комунальники міста та області, впорались. Працювали всю ніч, щоб дороги були чистими. Люди особливих нарікань на їх роботу не мають. Як відпрацювали, перевіряла наша Валентина Шаповал. Через мокрий сніг та сильний вітер без світла залишилось понад півсотні населених пунктів. Про це повідомили в Кіровоградобленерго. Наслідки одразу взялися ліквідовувати спеціалісти. Без електропостачання 57 населених пунктів Кіровоградської області, з них 11 частково. В Петрівському, Голованівському, Кропивницькому, Світловодському, Маловинківському, Олександрійському, Олександрівському та Новоукраїнському районах. У Кропивницькому дороги чистили всю ніч. Працювали 13 одиниць техніки, повідомили в міській раді. Щоб не було ожеледиці, шляхи посипали. Використали понад 400 тонн суміші. Працювали 300 комунальників. 2 екіпажі патрульної поліції, які проводили профілактичну роботу серед тих водіїв, які паркували свої транспортні засоби або намагалися паркувати в недозволеному для цього місці. Вони проводили профілактичні заходи, і комунальна техніка більш якісніше могла працювати. Кропивничани наслідки негоди майже не помітили. Проте не всі високо оцінили роботу комунальників. Ну, не зовсім. Немного не дорабатують. Техніки, мабуть, не вистачає. Тут, допустимо, добре, а по окраїнам там бардак. Водій Ігор вважає навпаки. Каже, проїзд забезпечили з самого ранку. Проблем не було в жодному мікрорайоні. До зими ніяк не готувався. Ну, так. Ждав, що вона в будь-якому варіанті буде. Дорога була посипана. Водіям області всю ніч допомагали рятувальники. З ускладнених ділянок доріг діставали 7 вантажних та 2 легкових автомобіля. Прибирали рятувальники й аварійні дерева, що падали на проїжджу частину. З метою ліквідації наслідків погіршення погодних умов підрозділи управління ДСНС України у Кіровоградській області протягом зазначеного періоду залучались 19 разів. Завтра синоптики знов прогнозують сніг, проте комунальні служби запевняють, до боротьби зі стихією готові. Відповідно до прогнозу очікується ще 3 дні значне пониження температури. Комунальні підприємства готові працювати і сперечатися з негодами. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.
Забезпечили також проїзд шляхами області. За даними обласної служби автомобільних доріг, минулої доби було лише два випадки ускладнень проїзду. У Субицях Знам'янського району водій авто на літній гумі створив невеликий затор, а в Онуфріївському районі дорожники разом з поліцією на 40 хвилин притримали рух транспорту через затор на Полтавщині. Загалом вчора дорожники задіяли 116 одиниць техніки, до роботи готові майже 270 машин. Як тільки ми отримуємо повідомлення від синоптиків, що очікується ускладнення, чи зниження температури, чи перепади температури, ми переходимо на цілодобовий режим роботи. Тобто працюють не тільки наші підрядники, працюють інженерно-технічні працівники служби, керівництво, наша диспетчерська. Ми на постійному зв'язку, аби вчасно зреагувати. Плюс ми співпрацюємо з поліцією ДСНС в ситуаційному центрі, аби уникнути якихось колапсів. У колишнього заступника голови ОДА нова посада. Сергій Коваленко стане директором департаменту надання адміністративних послуг Кропивницького. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету міської ради Альвіна Бондаренко. Сергій Коваленко пройшов конкурс, в якому набрав 24 бали з 25 можливих. Успішно склав іспит зі знання законодавства та специфіки майбутньої роботи. Завтра Сергія Коваленка представлять новому колективу. Йому потрібно довести до ума ту будівлю, яка на сьогоднішній день в стадії завершення будівництва. Він повинен це очолити, цю роботу, тому що йому потрібно буде в кінці другого кварталу переводити туди людей. Йому потрібно буде розширити коло послуг, тому що на сьогоднішній день у нас ЦНАП надає 156 послуг, ми плануємо зробити їх до 300. Заборгованості з виплати пільг і субсидій на оплату комунальних послуг на Кіровоградщині немає. Про це СІБІН розповів директор департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Олександр Догаров. Сьогодні на сайті Рахункової палати з'явилось повідомлення, що в 19 областях накопичилась заборгованість понад 14 мільйонів гривень. Проте Кіровоградщини повідомлення не стосується, запевнив Олександр Догаров. У нас у грудні субсидія платилася в січні місяці, але, наприклад, нам необхідно було 88 мільйонів, і з них майже 34 мільйона ми отримали ще в грудні. Тобто одну третину суми субсидії грудня ми оплатили ще в грудні місяці, а іншу суму грудня ми оплатили в січні місяці. А за січень місяць субсидія буде оплачена у лютому місяці. У нас все йде згідно порядку. Заборгованості немає. На Кіровоградщині найбільше опорних шкіл. Про це свідчать рейтингові показники Кабінету міністрів. В області нині працює 76 опорних шкіл і 186 філій. Перші опорні навчальні заклади почали з'являтись у 2016 році в Олександрівському, Голованівському та Новоархангельському районах. Тоді малокомплектні школи почали скорочувати і об'єднувати їх в опорні. За словами начальника управління освіти обласної державної адміністрації Володимира Табуранського, таке об'єднання вже дає результати. Наповнюваність класів почала зростати. Якщо в 2015 році в одному класі в середньому навчалось 13 учнів, то вже у 2019-му – 17. Виставку малюнків всеукраїнського конкурсу «Щаслива дитина, квітуча Україна» представлять у Бразилії. Про це розповів його ініціатор, власник галереї «Єлисаветград» Микола Цуканов. Повідомив, у місті Куритіба діє Українське товариство Бразилії. Існує також товариство прихильників української культури. Його учасники організовують культурні заходи, тематичні вечори, присвячені українській історії та культурі. Конкурс дитячих малюнків «Щаслива дитина, квітуча Україна» стартував у грудні 2014-го. Щороку участь в ньому беруть тисячі юних художників зі всієї України. Лише в 2019-му свої роботи представили понад 3 тисячі дітей зі всієї України. Виставки робіт юних митців галерея вже презентувала в США, Китаї, Швейцарії, Великобританії, Латвії, Німеччині, Франції. І от цього року малюнки їдуть в Бразилію. Нам захотілось, щоб ми могли каким-то образом показати наші рисунки, тим більше до цього часу наші рисунки не були там представлені в Бразилії. Тому ми зв'язалися з посольством, написали письмо в посольство, сослалися на те, що у нас вже опит такий существує. І буквально через кілька днів з нами зв'язався, вже подзвонили нам з посла,
и сказал, что они очень как бы, ну, восхищены этим, они готовы, так сказать, представить нам площадки, которые вот мы можем где провести. І це були всі новини четверга, а я прощаюсь до завтра. Далі наш традиційний прогноз погоди. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У п'ятницю, 7 лютого, синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі можливий невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, тож будьте уважні. Вітер переважатиме північно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. Місцями його пориви можливі від 15 до 20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів із позначкою мінус. Вночі – від 4 до 9 градусів морозу. По місту температура повітря в день коливатиметься від 2 до 4 градусів нижче нуля. Вночі очікуйте 5-7 градусів морозу. Радіаційний фон 14 мікрорентген на годину. Важливо, що через сильні пориви північного вітру температура здаватиметься нижчою на декілька градусів. Обов'язково одягайте шапку, щоб не застудитися за півкроку до весни. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».